Українські захисники навіть у вільний час відточують військові навички. Зокрема, готуються до найважчих умов ведення бою. Як це – працювати, коли довкола вогонь і густий дим? Покажемо в наступному сюжеті, підготовленому спільно з кореспондентами військового телебачення. Саме зараз хлопці проходять психологічну полосу. Вона в себе включає смугу перешкод з елементами психологічного тиску, з вибухами, з пострілами. Це для того, щоб їх підготувати до бойових умов. Швидше! Довжина смуги перешкод 400 метрів. На ній розташовані 18 перешкод. Кожна з них по-своєму унікальна та тренує особливі фізичні та психологічні здібності. Бачите, стоїть два солдати, які кидають землю. Це все для того, щоб максимально зімітувати бойові умови. Хлопці повзуть, і вони не можуть підняти свій тул вище, ніж та колюча проволока. Якщо вони тільки її піднімають, то одразу рветься форма. Бійці діляться. Під час запеклих боїв росіяни можуть застосовувати заборонені хімічні речовини. Тому наші воїни тренують свої легені, затримують дихання і проходять крізь стіну густого диму. А ще тягнуть за собою ящики з боєкомплектом. Допомога хлопцям на лінію огня! Тяжело проходити таку полосу? Привично вже. Це котрий раз ви вже проходите її? Ілі 10, ілі 20. Зараз відбувається евакуація пораненого. У реальному бою, коли воїн отримує поранення, час іде на хвилини. І що швидше вдасться доправити побратима до безпечного місця, то більше шансів врятувати йому життя. Як ви можете оцінити от проходження підрозділу? Досить непогано, але трішки можна і швидше. Є деякі помилки. Зазвичай стандартна помилка – це коли бійці показують свій силует, переповзаючи, що дає змогу противнику краще їх вражити. Найскладніше, мабуть, бика тягти. Да. А так все. І не важко, ми вже це проходили. Тренуємось замість зарядки кожного дня майже. Військовослужбовець із позивним «Шакал» уже був на фронті. Каже, там усе складніше, ніж на тренуваннях. Треба бути витривалим, уважним і... Ще раз кажу, кожен взаємозаміняємо групи. Інструктори діляться. За результатами навчання з усіх воїнів вони відберуть найкращих. Хтось командуватиме взводом, хтось стрілятиме з гранатомета чи кулемета. Хай там як, усі ці воїни вже будуть загартовані. І психологічно, і фізично. Євген Онопрієнко, Михайло Манилюк, Олег Грицун. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».